Перше враження про людину формується всього за кілька секунд, кажуть психологи. А далі – варіанти розвитку. В огляді надзвичайних подій я, звісно, не маю інших варіантів, ніж розказати вам, як приємне на перший погляд знайомство може обернутися з жахом. В Одесі в міському сквері познайомилися двоє чоловіків. Слово за слово вони розговорилися, захопилися приємною розмовою. Вирішили продовжити за пляшкою. А от після цього порозумітися не вийшло. Чоловіки почали сваритися, один з них вихопив ніж. От що розповідають у поліції про уже затриманого. Викрили та затримали 35-річного громадянина однієї з іноземних держав за підозрою в умисному вбивстві чоловіка. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Гість з Кавказького регіону, уточнюють у поліції, вдарив одесита ножем у шию, а потім втік. Затримали його дуже швидко, ще з закривавленою зброєю. Не лишалося нічого, як зізнатися у скоєному. Власне, як і грабіжнику з Київщини. Там поліція шукала чоловіка, який у Броварах напав і обікрав людину. Вийшли на слід ось цього пана, і він, схоже, не збирався нічого приховувати. Познайомився з чоловіком, розпив з ним спиртні напої та заволодів його двома кольцями золотими та банківською карткою. Поліцейські затримали одного чоловіка і розкрили одразу кілька злочинів. Ви лише послухайте, як зловмисника пробило на відвертість. Розказує, і що балончиком користувався, і що, власне, де крав. Через місяць на спортінтернаті напроти Борисфіна з розгона штовхнув чоловіка в спину, вибив, що заволодів його сумкою та скористався в річних там целях своїх. Як з'ясувалося, чолов'яга перебував у розшуку за скоєння розбійного нападу. Поліцейські перевіряють нападника на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів. Зараз триває слідство. Суд на його час має обрати чоловікові запобіжний захід. А поліцейські у столиці затримали іноземців, які продали чоловіку фальшиві монети на близько 1,5 мільйона гривень. От готівочка на землі, просто в пакеті. Що це таке? Ні, може. Що це за денежки? Ні, це я взяв його. З якою метою? Чому ви їх взяли? Він взяв у мене монети. А які це монети? Що це? Я не знаю. Чоловіки добре знали, що це за монети. Точніше, міф про них. Мовляв, це скарб часів царської Росії. Цінні метали. Ясно, що пропозиція могла зацікавити людей. Довірливий киянин оглянув монети та погодився їх придбати. Аферисти зустрілися з потенційним покупцем біля банку, де він зберігав свої гроші, зняв готівку та купив монети. Однак, коли невдовзі чоловік вирішив здати монети до кредитної установи, там його ошелешили. Із вказаними монетами він звернувся до кредитно-банківських установ, де попросив здійснити перевірку якості золота, з якого вони виготовлені. В ході чого потерпілий дізнався, що монети є підробними, їх ринкова вартість майже нульова, і він ошуканий невідомими. В подальшому зазначений потерпілий звернувся до Шевченківського управління поліції. А поліцейські затримали бандитів – 4 іноземців. За такою ж схемою вони і далі хотіли людям втюхувати свої скарби. Але тепер чоловіки під вартою. Триває слідство. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що справжні винуватці понесуть справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.